А що б робили ви, якщо б вашу батьківщину роздирали з двох боків? На початку 10 століття Східно-Римська імперія мала таку долю, бо на Балканах існувала велика болгарська держава, що раз за разом намагалася підкорити усе більше земель імперії. А на сході велися криваві та безперервні бої з арабами. В такій ситуації мудрі греки прийняли рішення, яке вони традиційно спадкували від своїх предків. Найняли сторонніх людей, аби ці вирішили їхні проблеми. Тому, зібравши велике військо найманців, вони повели його на землі булгар. Але тодішній цар Симеон, вихованець Константинополя, дав грекам по зубах, від'єднав болгарську церкву і помер. Але Візантії від цього легше не стало. І тоді мудрі греки вирішили прийняти інше рішення, яке вони завжди приймали. Вони попросили когось іншого вирішити їхні проблеми. Мій князю. Це ти, Свинельде? А я тут думаю, скільки горя я приніс іншим людям. Війна, тільки про цю кляту війну і думаю. Так, мені весело бувати людей, палити села, але ж я відчуваю, що це неправильно. Може, настав час вже припинити це безумство. Оу. Просто від римлян прийшов лист, вони просять нас напасти на Болгарію, але якщо у вас такі тяжкі думки, то може... Коли вирушаємо? Константинополь звернувся до Києва, аби той вирішив його проблеми з Болгарією. Ну а Києву було байдуже, якщо є з ким повоювати, то трясті йду на ви. Але звісно, що не все так було просто. Візантія усвідомлювала небезпеку, яка йшла від Росії, їй навіть доводилося деколи платити їм немалі гроші, щоб ці утримувалися від нападів на римські міста. Тому натравити одних ворогів на інших було в очах візантійського імператора геніальним рішенням. Але київський князь Святослав теж дурним не був і мав власні плани стосовно Царгорода. Хоробрий планував не тільки підкорити болгарське царство, але й приєднати його до свого боку у війні з греками. А оскільки болгарське населення терпіти не могло римське ярмо, такі задуми були більш ніж просто реальними. Зібравши приблизно 10 тисяч мечів, київський князь рушив по Дніпру, вийшов в Чорне море та зрештою увійшов в гирло Дунаю. Болгари напад русів не очікували, але на швидку руку все ж змогли зібрати війська та вистроїти їх перед берегом. Коли ж Святослав зійшов, він зайняв атакувальну позицію, де найсильніші воїни були попереду. І все, що вам потрібно знати про тактику руського війська, так це те, що вони не люблять тягнути час. Тож швидким маршем руси ударили болгарські ряди та почали рубати їх в ході жорстоких боїв. Війська царя поступово слабшали і вже не в силах були стримувати опір київського війська. Врешті-решт, Святослав хоробрий здобув перемогу у цьому бою та нарешті почав просуватися на самих ворожих землях. Протягом короткого проміжку часу князь зміг захопити усю країну та осів в Переяславці, де почав збирати мито з Дунайського торгівельного шляху. Вітаю, імператоре! У мене є гарні новини. Святослав захопив Болгарію, як ви й хотіли. Ха-ха-ха, як я і планував. Боже, який же я розумний. Збудуйте кілька пам'ятників на мою честь. Так, імператоре. І ще дещо. Наші прибутки суттєво впали, а торгівля значно погіршилася. Що? Чому? Бо Святослав збирає велике мито на товари, через що наш прибуток падає, а ціни на ринку зростають. Але як? Бачите, мій імператоре, Русь володіє усіма 3 морськими шляхами до Константинополя, а отже вона може сама назначати власну ціну за проїзд, і це ніяк не обійти. Що будемо робити? Ми наймемо сторонніх людей, аби ці вирішили наші проблеми. Геніально! Візантія заплатила печенігам, аби ті обложили Київ, мовляючи, що Святослав далеко і військо так швидко зібрати не зможе. Ці, будучи зовсім нещодавно союзниками Русі, так і зробили. А мати Святослава Ольга очолила оборону міста і досить успішно її вела, відбиваючи напади кочівників. Київський князь тим часом хутко зібрав вої з залог болгарських міст та відправився назад до столиці, поки сама столиця досі тримала оборону. Проте ресурсів на це ставало дедалі менше. Саме тому княгиня Ольга вирішила відправити одного київського юнака на пошуки допомоги. Той добре знав мову печенігів, тому тюркська братва легко прийняла його за свого. Хлопець відійшов від Києва, зміг знайти воєводу Претича, який теж стояв біля столиці і думав, як би її врятувати, бо йти на таку величезну орду було трохи моторошно. Гаразд, отже опитування, хто боїться печенігів? Раз, два... Ага, добре, а хто боїться Святослава? Отже, вирішено.
Невеликі руські загони військ почали підходити до Києва та голосно сурмити. Печеніги ж подумали, що це сам князь вже вернувся зі своїм військом і обістралися настільки, що одразу ж розпочали мирні перемовини. Ой, ну вам капець, він зараз от-от, чуєте, от-от прийде. Так, не хотів би я бути на вашому місці. Ой, якби не хотів би бути. Ми здаємося. Руси обмінялися з печенігами зброєю, щоб підтвердити мир, та розійшлися, а при прибутті основного війська Святославу лише залишалося тріумфально увійти до воріт величного міста після успішного болгарського походу. Хоч, до речі, князь отримав листа від місцевих зі скаргою на кшталт: ще раз підеш у похід і залишиш нас самих по собі, ми твої пі. Зантія тим часом переживала на найкращі свої часи. Імператор Нікіфор II не мав особливої популярності серед еліти ромейського населення, і хоч він був героєм війни з арабами та досить сильно віруючою людиною, його усі здобутки перекривали нещодавні невдачі. Саме тому на імператора почався готуватися замах, який очолювала його дружина Феофана та небіж Іоанн, грецька версія кайдашевої сім'ї. Феофана, то нікого немає. Ні, заходьте. То ми просто візьмемо і вб'ємо нашого імператора? Пам-пам-пам-пам. Це якось неправильно і жорстоко. Не хвилюйтеся, я це зроблю. Ні, перший удар за мною. Гей, я все життя мріяв. Трястя, це була моя ідея, тож я це й зроблю. Гаразд, то тепер це буде справді незручно. Після успішного перевороту новим імператором став Іоанн Семісхій, який був досить відомим у імперії за свої навички талановитого полководця. Аби себе озаконити на престолі, він відправив Феофана в монастир, бо бляха не треба було свого чоловіка зраджувати. Потім одружився на жінці з Македонської династії і наостанок покаявся за своє жорстоке вбивство. Тому все гаразд, хлопці, він вибачився. Торік смерть лише одного Нікіфора не обмежився, бо тоді загинула справді важлива жінка, як і для Русі, так і для всього християнського світу – Ольга. Вона була надійним тилом Святослава, і князь її дуже любив. Тому смерть рідної матері сильно вдарила по ньому. Хоробрий поховав княгиню, як та й воліла, по християнським звичаям. Провів невелику реформу, де розподілив владу на Русі серед своїх синів, та рушив назад до Болгарії, цього разу в ще більш лютому стані, ніж зазвичай. Тим часом на болгарських землях помер цар Петро І, а його місце зайняв його син Борис, який одразу ж почав налагоджувати мир з Візантією, що не подобалось місцевому населенню, яке цілком і повністю влаштовував Святослав, оскільки той не засіхав на їхній вольності. Київський князь вдруге висадився на береги Болгари та вдруге підкорив цю державу, жорстоко придушивши усіх невдоволених та бунтівників. Одразу після такого успіху ромеї вічливо попросили забратися Святославу геть з болгарських земель, але йому було байдуже. Ге. Іоанн Семісхій, на відміну від Нікіфора, вважав київського князя найбільшою загрозою для імперії, тож, зібравши найкращих полководців та потужне військо, відправився чинити опір київським військам. Все, Святославе, тобі кінець. Стули пельку, нещасний йолопе. Ти навіть не знаєш, з ким маєш справу. Я якраз знаю, поводуре, а будеш нариватися, я тобі так дупу надару, що ти руками сіти не зможеш. Ой, боюсь клятого зрадника. Приємно бувати невинних, потворо. Так ти теж це робиш. Ну я хоча б не роблю вигляд, що мені шкода. Ну все, я до тебе йду. Ні, покидько, то я до тебе йду. Ось так йому і напиши. Гаразд. В наступному році війська Святослава увійшли у візантійську провінцію Фракію та осадили місто-фортецю Аркадіополь. Грецькі війська вийшли на бій, але невдовзі були розбиті. Залишки римлян сховалися в фортеці, а сам князь виділив частину свого війська та відправив їх на грабунки в Македонію. Але Константинополь був ще не готовий розпочати війну, тож йому довелося дати Святославу викуп, аби той залишив землі ромеїв у спокої. Навряд чи князю подобалась ця пропозиція, але через те, що Іоанн підкупив усіх союзників Русі, особливого виходу, як просто взяти гроші та повернутися до Болгарії, в нього не було. Проте вже наступного року у Візантійській імперії вдалося непомітно зібрати величезне військо та напасти з півдня на володіння Святослава. Грецьке військо несподівано з'явилося біля болгарської столиці та обложило її. Руси цього не чекали, але все ж стало до бою разом із болгарськими дружинниками. Захист очолив воєвода Свенельд. Вої відбували численні напади, але попри завзятий опір, все ж не змогли встояти перед більшим супротивником. Греки вибили українську залогу та завоювали місто, а залишки бійців приєдналися до Святослава, який збирав військо поряд з Доростолом.
Ромеї не бажали давати русинам час на підготовку, тому Іоанн одразу рушив на вої київського князя, і саме там сталася перша битва двох великих воєвод. Князь встиг вибудувати ряди стін, наказавши щільно столити щити і списи, поки Іоанн вишикував проти них броньовану кінноту, а стрільців поставив позаду них. Бій почався з сильного обстрілу візантійського війська руських позицій. Потім же сама кіннота ринулася до бою, в надії пробити русинські заслони. Проте руси стояли міцно, і грецьким вершникам не вдалося нічого вдіяти. Цілий день і аж до вечора тривала ця жорстока битва, над якою Святославу вдалося взяти верх. Семиський був вимушений ступити, а руси, зазнавши теж тяжких втрат, відступили назад до фортеці. Так розпочалась кривава облога. Хоч армія імператора була приблизно вдвічі більшою, оборону Русі зламати ніяк не вдавалося. Київські дружинники час від часу робили рейди на римські обози, здобуваючи собі харчі та продовольство. Поки Іоанн тримав еліту свого війська біля Святослава, в Константинополі стався невдалий переворот. Ще й араби почали сильно тиснути зі сходу, через що становище імперії ставало дедалі гірше. «Гей, Святослав, у мене немає часу на усі ці дурниці. Виходь і розберемося, як справжні чоловіки». Ти хочеш битися? Зі мною? Сам на сам? Так, Хлопці, ви це чули? Перуне. Тобі що трясся, жити набридло? бій, до речі, так і не стався. З обох боків сторони втратили немало бійців та славних воєвод, але на відміну від русів, румеї не тільки мали можливість поновлювати припаси та особовий склад, але й постійно обстрілювати фортецю з каменекидів. Русини почали радитися в Раді, де були різні думки та ідеї, але київський князь зумів їх переконати в важливості бою. Уже нема нам куди діватися. І волею, і неволею станемо супроти ворога. Так, не постараємо землі руської, а ляжемо тут кістками, бо мертвий сорому немає, а коли побіжимо, сором нам. І я ж попереду вас піду, а як згину, думайте самі за себе. До зброї, браття мої, до зброї. 20 липня 971 року сталася вирішальна битва. Руське військо вишикувалось Варязькою стіною, поки Іоанн поставив по центру свою піхоту, а по боках кінноту. Київське військо ринулося у бій і перше нанесла удари по своєму ворогу, без жалю винищуючи перші ряди римлян. Ромеї почали поступатися. Імператору Іоанну довелося власноруч залучити резерви, аби стабілізувати ситуацію. Греки почали тіснитися, тому Семіський віддав наказ повільно відступати, що війська Візантії почали робити. Руси слідували за ними, нав'язуючи ще більше і більше опір. Десь приблизно в цей час здійнявся величезний ураган, який ніс пили в очі русів, але ці продовжували чинити тиск, змушуючи грецькі війська відступати надалі. Проте через цей пил київське військо не помітило маневрів греків, і візантійській кінноті вдалося вдарити по боках, зробивши таким чином напівоточення українського війська. Такі умови примусили згорнути атаку та повернутися решті дружинників назад до фортеці. Ну, хлопці, не біда. Переможець то той самий невдаха, що спробував ще раз, так? Пішли вдруге? Якось давайте давайте мене нога нога полишає, болить, взагалі не не знаю, знаю, що це я не це знаю. нога. Князь же не мав достатньо сил, аби вести боротьбу надалі, тому запропонував мир, який візантійці хоче прийняли, оскільки і самі були вдосталь побиті цією війною. В ході мирних перемовин князь та імператор все ж домовилися просто розійтися. Руси повертались назад до Росії з усім своїм майном, але відмовлялися від усіх захоплених болгарських земель. Наостанок Святослав зустрівся з Іоанном, аби потиснути руки, підтвердити усі домовленості та й просто поговорити по душам. Ну що, довелося їм посмакувати мого баклажанчика? Та який там в тебе баклажанчик, хіба що квасолька. Як там, до речі, куркуаз? А, точно, він же мертвий. Як і Сінкел, покацьку. А ти нас такий сміливий, ховаючись з рядами своїх військ. На моїх руках теж є руська кров, дурень. Та яка там кров? І на твоїх довго руках це буде хіба що? тривати? Дуже. Оливки? Дякую. Друже, а я тебе випадково не бував? Друже, ми усі однакові. А, точно. Святослав забирався з Болгарії, хоч не переможцем, але за збереженою честю та гідністю, досі маючи славу великого вояки. Але греки не той греки, що Наймають інших людей, аби ті вирішували їхні проблеми. І цього разу вони знову найняли печенігів, щоб ті зробили засідку на князя.
Руси про це дізнались. Свинельд навіть запропонував князю бійти пороги на конях, але впертий Святослав радше прийняв би бій і загинув, ніж оминав би ворога. Тому тут київське військо розділилося. Частина бійців на чолі з Свинельдом рушила до Києва на конях, частина залишилася з Святославом. Проте київський князь спершу спробував обманути кочівників і перезимувати зиму, але зима була тяжкою, що тільки сильніше послабило військо. І коли нарешті Святослав вирішив повертатися додому, то зрозумів – печеніги нікуди не ділися. Князь прийняв свій останній бій і в ньому ж і загинув. За переказом літописця, печеніги зробили з княжого черепа чашу, з якої частували на банкеті. Але не варто через це засмучуватися. Святослав жив як воїн і зрештою мав за честь загинути як він. І хоч Святослав не є гарним прикладом для вашої дитини, але такий брутальний мужик точно заслуговує місце на моїй стіні. І коли наступного разу я буду думати про криваву і жахливу битву, Святослав точно буде її очолювати. Бо не маючи нічого, він за своє життя зміг створити наймогутнішу імперію 10 століття. І ця історія вже ніколи не зникне.